У Мукачеві знову стрілянина. Цього разу без поранених. Інцидент стався на вулиці Варді в одному з мікрорайонів міста Підгоряни. Ввечері 22 червня біля 9 вечора чоловік сірого джипу марки «Гранд Чирокі» вчинив кілька пострілів з автоматичної зброї. То за даним фактом в поліції вже є відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто це є вчинення хуліганства із застосуванням зброї. Наразі оперативники вживають всіх необхідних заходів для того, щоб встановити і затримати відповідну особу – стрілка. Відповідно до статті Кримінального кодексу, особі стрілку загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. В Ужгороді ж цього дня правоохоронці затримали ще одного стрілка. Чоловік у центрі міста на площі Кирила та Мефодія біля універмагу «Україна» стріляв у повітря з пістолету, чим налякав містян. Працівниками поліції вже є встановлено, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. Постріли він здійснив з спортивного пістолета, тобто він був шумовий, без пуль, жодних потерпілих немає. Наразі матеріали щодо ужгородського стрілка на розгляді правоохоронців. Попередньо, зі слів речниці Національної поліції краю, це адміністративна відповідальність.